Станом на 1 червня 2014 року відсоток оплати за перші 5 місяців поточного року на 3% нижче, ніж відсоток за поточний період минулого року. На перший погляд, 3% – це невелике відхилення. Проте треба розуміти, як змінилися умови, в яких ми працюємо. Я маю на увазі значне зростання вартості палива, а також зростання вартості амортизаційного ремонту нашої техніки. Проте, звичайно, якщо динаміка буде зберігатися, то тримати техніку в тонусі нам буде все більш важко, тому, можливо, будуть виникати якісь форс-мажорні обставини, що б не хотілося в плані обслуговування нашого міста. Тому я звертаюсь особисто до наших громадян, до мешканців Кривого Рогу. Чистота кожного двору, багатоповерхового сектору, чистота кожної вулиці, приватного сектору залежить саме від вас та від вашої свідомості. Ми, в свою чергу, не можемо допустити погіршення санітарно-епідеміологічного стану в місті, тому вимушені будемо вживати жорстких методів до наших боржників, на кшталт, наприклад, судових наказів та інших методів. Водночас ми готові в індивідуальному порядку розглядати кожну історію накопичення боргу окремо, готові реструктуризувати заборгованість шляхом укладання відповідних договорів. Тому я закликаю усіх наших боржників звертатися на адресу нашого підприємства до абонентського відділу «Екоспецтранс» та разом з нашими співробітниками вирішувати усі проблемні питання.